Негуманітарна допомога для бойовиків. ОБСЄ знову фіксує на окупованих територіях заборонену зброю. Спільними зусиллями врятувати пам'ятку. Собор Паризької Богоматері планують відбудувати за 5 років. Повернутися до нормального життя. Як волонтери допомагають колишнім ув'язненим і самотнім жінкам. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Лефортовський суд Москви сьогодні розглядає подовження терміну тримання під вартою 24 українських моряків. На відео Громадського кадри із зали суду. Сторона обвинувачення попросила закрити засідання, мовляв, на ньому буде озвучена інформація, розголошення якої може нашкодити слідству. Наші моряки знову заявили про свій статус військовополонених. І на підставі цього відмовилися надавати будь-яку інформацію, крім імені та звання. Підтримати полонених приїхали їхні родичі та омбудсмен Людмила Денисова. Сторона захисту і далі наполягає на повторному медобстеженні моряків. Адже багато полонених досі скаржаться на стан здоров'я. 2 українських військових поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 9 обстрілів. Били із 120-х та 82-х мінометів, переважно на півдні Донеччини. На інших ділянках вели вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Вогнем у відповідь армійці знищили 3 найманців. Найгарячішим напрямком на передовій залишається Донецький. Там російські найманці дошкуляли нашим захисникам найбільше. Як обороняються українські військові у матеріалі Ірини Баглай. Мар'їнка – місто, по якому пролягає лінія фронту. Із його вулиць добре видно околиці окупованого Донецька. Українські бійці тут тримають оборону впритул до позицій бойовиків. Навіть можна роздивитися їхні окопи. Ну, звідтам переважно стрілкотня, там десь далі крупнокалібр не працює. В лісі вже самому. В основному в день працюють снайпери. Поодинокі вистріли, все. Вони висліджують, коли висовують голову і все, і одразу спрацьовують. Підтвердити слова командира ворожі стрільці не забарилися. Можна підняти до ворога. Все, поприсідай. Вітя, виводь їх звідси, бо зараз, якщо ми підсвальниками накриють, ми звідси не вийдемо. Виходьте на присядки. Попри білий день, нам доводиться ось так ховатися за укріпленнями. Бойовики відкривають вогонь в наш бік, щойно побачили пересування. Ліс, який ми спробували роздивитися, ховає мінометні вогневі точки ворога. З лісу працюють мінометами. Далі, з глибини. Міни 82-ї, РПГ-шні заряди. Це що? Ну, це десь міна прилетіла. Це одиночний. Міна могла прилетіти просто перекручена на РПГ. Стріляють наосліп. Із такої саморубки влучити в ціль складно, тому здебільшого вибухають міни в житловому секторі. На днях 3 міни в нас лягло вже в мирне населення, де проживає. Прямо на дорогу асфальтовано. То вони то з мінометів були вже. Відвести вогонь від мирних жителів і не дозволити зайняти нейтральну зону ворогові. Піхотинці Королівської 24-ї бригади просунулися вперед, повернули під український прапор ще кілометр землі, де до того бойовики облаштовували засідки і заміновували територію. Противотанкові міни, поле, ще не був проведений, пророблений прохід в ньому. І відповідно були виявлені протипіхотні міни, МОН-50, 90. Двохсотка. Це російського виробництва. То, що ми бачимо, це часто ціна на протипіхотних мінах ПМН-2, які здобуваються. У нас на озброєнні таких боєприпасів немає. Облаштовувати траншеї і окопи нашим бійцям доводиться під вогнем. Але, як кажуть на фронті, чим глибше копаєш, тим довше живеш. Відстань триматися метрів 10-15 друг від друга. Якщо будете йти толпою, то всі попадете під ворожий вогонь. Ірина Баглай, Богдан Саврудський, Віталій Юденко із Донецької області, телеканал «Інтер». Спостерігачі ОБСЄ знову зафіксували на окупованому Донбасі значне зосередження реактивних систем залпового вогню «Град» та іншого забороненого Мінськими угодами озброєння. Про це йдеться у звіті місії. Зокрема, 7 ракетних систем залпового вогню «Град», 7 самохідних і 10 буксирувальних гаубиць помічено на території колишнього міжнародного аеропорту «Луганськ», приблизно за 10 кілометрів на південь від міста. У цій зоні розміщувати важке озброєння та військову техніку заборонено Мінським меморандумом від 2014 року. Нагадаю, днями бойовики з «Граду» били по Орлівці на Донеччині.
Майже 2800 жителів окупованого Криму призвали в армію РФ цієї весни. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. Водночас, за її інформацією, на півострові порушено не менше 53 кримінальних справ за ухиляння від служби в лавах російської армії. Карають за це або штрафом, або умовним позбавленням волі. Причому ті, хто виплатив штраф, усе одно мають відслужити в армії. Правозахисники кажуть, із кожним призовом кількість вироків за ухиляння збільшується. Охочі потрапити на дебати на Олімпійському не можуть отримати квиток через збій у роботі сайту. Онлайн-система не працює від ранку. Лягли обидва ресурси – офіційний сайт дебатів і веб-сторінка, яку окремо представив Зеленський. Нагадаю, напередодні команди кандидатів у президенти уклали тристоронню угоду з НСК «Олімпійський». Про це повідомив речник штабу Порошенка Олег Медведєв. За його словами, це тристоронній договір про оренду стадіону на вечір 19 квітня. Інформації щодо часу зустрічі поки що немає. Нині обговорюють регламент дебатів. Поки що його бачення у команд різне. За словами Медведєва, одна налаштована на шоу, інша – на повноцінну дискусію. На київській трасі під Одесою напередодні пізно ввечері невідомі напали на ваговий комплекс «Укртрансбезпеки». За словами очевидців, спочатку на КПП зникло електропостачання. Потім під'їхали зо півтора десятки автівок, в яких були невідомі в масках зі зброєю і битками. Молодики зчинили бійку зі стріляниною. Троє чоловіків звернулися до медиків. Двох відправили на амбулаторне лікування. Одного постраждалого госпіталізували з черепно-мозковою травмою. Потрощено декілька машин. До поліції звернувся голова громадської організації та повідомив, що озброєні люди напали на їхніх представників, які контролювали зважування фур. Правоохоронці зараз проводять першочергові слідчі дії й опитують свідків. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом хуліганських дій, які мали місце на пункті вагового контролю в місті Одеса. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Буде дана оцінка діям патрульних поліцейських, які несли службу поряд з місцем події. Пожежа на Львівщині. У селі Глухів згоріло обійстя громадської активістки. На думку власниці, невідомі підпалили хлів саме через її непримиренну позицію щодо нищення лісу. Жінка часто звертається зі скаргами на незаконне вирубування. Нині мати із 5 дітьми залишилась без господарства. Подробиці знає Христина Гашенко. Обгорілі стіни – все, що залишилося від хліва на подвір'ї Ольги Масловської. Разом із будівлею у вогні загинули і свійські тварини. Зайнялися сусідські приміщення. Ми рятували шлангом, але вогонь був дуже великої сили. Перекриття згоріло, хлібове перекриття і перекриття гаражу згоріло. Родичі й сама Ольга Масловська упевнені, хлів підпалили. Неподалік невідомі залишили пляшки з бензином. Ми здибали 3 бутилки з-під пива бензиною. Одна бутилка була збита, 2 бутилки були рідина від бензини. Вони перекидали сюди, перекидали через той новий сарай спочатку. Вони перекинули туди. Бачили, що там не видно, вогню. Як каже жінка, хлів підпалили саме через її громадську позицію. Адже вона постійно звертається зі скаргами до правоохоронців на незаконне вирубування лісу. Дуб, сосна, ясень. Ну і граб, дуже багато грабу вирізають. Їм то просто не сподобалося лісникам, що я їм просто перейшла дорогу. Взимку дім активістки вже намагались підпалити. Жінка каже, одного з чоловіків упізнала, то був місцевий лісник. Та чи так це насправді, у поліції не коментують. Правоохоронці вже встановили особу, яка причетна до першої події. Ним виявився місцевий мешканець. Йому вже оголошено про підозру. Щодо другого факту, наразі триває досудове розслідування. Те, що підпали будинків та машин противників нищення лісів на Львівщині, справа звична, підтверджує і активіст Віталій Майборода. Місто Славського запідозрили, що працівниця Славського лісгоспу Харів нібито надає інформацію громадським активістам. Вона була підпалена, в неї машина, згоріла частина будинку. Дрогобич, там майстер лісу Дмитришин постійно виявляє порушення, зокрема рубки. Йому підпалюють також машину.
Ця ділянка лісу неподалік села. Під пилу потрапили дуби, сосни, ясени. Всього Ольга Масловська нарахувала майже пів сотні дерев. Про це заявила у правоохоронні органи. Але екоінспектори, які навідались до лісу із перевіркою, кримінальної вирубки не виявили. Вирубки відбуваються у відповідності до погоджених планів з відповідними правоустановчими документами. Після інциденту зі своєю перевіркою у Глухів приїхали представники обласного управління лісового та мисливського господарства. Чи побачили незаконні вирубування, поки що невідомо. Результатів інспекції ще немає. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Спрагле село. Жителі Дубрівки на Закарпатті вже кілька років не мають питної води. У колодязях вона зіпсувалася. Причиною люди вважають звалище, на яке звозять непотріб з усього району. Тож вимагають або прибрати полігон, або провести в село воду. Що каже влада, дізнавалася Мар'яна Мартин. Колодязь біля батьківської хати Марія Лівак пам'ятає з дитинства. Після тяжкої роботи завжди бігла сюди, аби втамувати спрагу. Нині набирає воду й одразу виливає. Бачите, який колір цієї води? Є багато жовтизни. Дуже погана вода і присмак поганої води і все. Вона не пригодна для приготування їжі. Така ж вода і у сусідів. Використовують її хіба для поливу. У ванній кімнаті встановили спеціальні фільтри. І міняти їх доводиться що два тижні. Оце йому 3 неділі, на цьому фільтру. Хоча його роботоспособність мінімум 2 місяці повинна бути. Мешканці Дубрівки здавали воду на аналіз. Виявилось, вона для пиття непридатна. Люди переконані, усе через районне сміттєзвалище, адже на його території протікає канал, а непотріб сюди везуть з усього Іршавського району. Обсяги мусорної свалки зросли, я навіть не знаю скільки. Куча криз сюди в двори заходила. Це все хвороби. Звалище у Дубрівці ще з 60-х років. У 2010-му приватний підприємець зареєстрував полігон. Знайшов іноземного інвестора. Планував зробити сміттєпереробну станцію. Однак відповідне обладнання заблокували на митниці, а фінансування призупинили. Відтак реалізувати задумане поки що не вдалося. Однак вже в червні, каже, сподівається відновити повноцінну роботу. Є підтвердження Словацького банку, що можуть продовжити фінансувати даний проект. Сільський голова розповідає, зробити, щоб запрацював полігон, а у селі була питна вода, можна. Але для цього потрібно щонайменше 1,5 мільйона гривень. Як кажуть, проблемою, що от у нас в селі треба би побудувати водогін, зробити артезіанський колодязь. Ми звернулися до керівництва області, але на даний час вже 5 років вони не реагують на наші слова. 150 тисяч гривень готові виділити з бюджету села. Кошти пообіцяли і в районі. Та цього замало. Чекають на допомогу з обласної казни. Обласна державна адміністрація має виділити кошти для будівництва того водогону. Тому що всі комісії там вже були, люди вже дивилися. Минулого року коштів на водогін так і не виділили. Однак жителі сподіваються, що їм все-таки допоможуть. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Знайти сенс у житті ніколи не пізно, так стверджують жительки кризового центру у селі Кочерів на Житомирщині. Там під спільним дахом мешкають 17 жінок, які опинились у скрутних життєвих обставинах. У центрі допомагають колишнім ув'язненим, наркозалежним і самотнім літнім жінкам повернутися до нормального життя. Далі мої колеги. Зараз лежу платічка дитяча, Насті чи Софійки. Хочу подарунок зробити на Пасху. Тетяна у кризовому центрі менше місяця. Сюди жінка потрапила прямо з місця позбавлення волі. Там провела останні 22 роки, більшу половину віку. У житті все було, і наркотики, і алкоголь. Потім приходили великі втрати, я потеряла сім'ю, у мене всі повимирали. Ну, і залишилася одна від безвихідності, знову преступлення, знову тюрма. Небольшие промежутки на свободе, время короткое. Ну, как бы уже считала, что тюрьма дом мой. Якщо Тетяна втратила сім'ю, то Марина родини ніколи не мала. Жінка виросла у дитбудинку, а коли народила сама, з обов'язками мами не впоралася. На 2 старших дітей її позбавили батьківських прав. З третім дитином я поняла, що я сама з тих місць, ну, там, в інтернаті, що треба зупинитися, що надо своїм дітям дати те, що не було мені. Раз я родила, значить, треба бути мамою.
Кризовий центр на Житомирщині 14 років тому заснували волонтери. За цей час у його стінах побували близько 300 жінок. Кожна з історій унікальна, і кожній жінці тут допомагають по-своєму. Саме тому деякі з випускниць центру і самі стають волонтерами. Мені в многом допомагали, і то же саме делаю зараз я. Вот уже где-то года три я являюсь добровольным помощником этого центра. Опять-таки, я закончила курсы специальные, то есть я младший медицинский сотрудник по уходу за тяжелобольными. І також у мене є направлення, я займаюся документами. У майбутньому засновники центру мріють звести поряд два будинки. За задумом, в одному з них житимуть літні жінки, в іншому – мами з дітками. Кажуть, тоді усі зможуть подарувати один одному колись втрачені любов, тепло та турботу. Ніхто ніколи не рождається наркоманом, алкоголіком, преступником. У всіх є своя історія, яка привела людей к тому чи іншому образу життя. Поэтому, когда мы общаемся с женщинами и помогаем им, мы, знаете, клубочек распутываем в обратную сторону для того, чтобы им помочь. Юлія Касян, Геннадій Анікеєнко, новини, телеканал Інтер. Велика Британія заклала основу для санкцій проти Росії після Брекзиту. Її уряд розробив законопроект, який дасть змогу Лондону і після виходу з Європейської родини продовжити обмеження щодо Москви, які на даний момент реалізують за лінією ЄС. Таким чином, британці прагнуть мотивувати Росію припинити дії, спрямовані на дестабілізацію України. Про це йдеться у пояснювальному меморандумі. Підготовлені урядом заходи дещо відрізняються від тих, які зараз діють у рамках законодавства Євросоюзу. Наприклад, Лондон пропонує запровадити кримінальну відповідальність за порушення санкційного режиму з Росією. Водночас законопроект передбачає секретне доповнення списку санкцій іменами конкретних осіб, якщо це потрібно в інтересах національної безпеки або міжнародних відносин. Законодавство ЄС такої можливості не передбачає. Відбудувати собор Паризької Богоматері за 5 років, сподівається президент Франції Еммануель Макрон. Напередодні ввечері він побував біля святині, пошкодженої пожежею, і закликав французів мобілізуватися та спільно докласти зусиль для відновлення пам'ятки. Україні збирають гроші на відбудову перлини Франції. За деякими даними, уже є понад півмільярда євро. Тим часом після ретельного огляду храму виявилося, пожежа пошкодила тільки один архітектурний об'єкт – вівтар, встановлений 1989 року. На нього упав шпиль. Решта цінностей, зокрема 600-річний орган, цілі. За попередньою версією криміналістів, причиною займання будівлі стали проблеми з електродротами. У різних куточках світу висловлюють підтримку Франції після руйнівної пожежі у соборі Паризької Богоматері. Так, один із найвищих хмарочосів Нью-Йорка, Empire State Building, забарвлений у кольори французького прапора. У Парижі люди ще не оговталися після трагедії. У храмі на території елітного католицького університету Нотр-Дам 50 разів вдарили у дзвін на згадку про пошкоджену французьку архітектурну перлину. А сьогодні в усіх соборах Франції одночасно задзвонять у годину початку пожежі в соборі Паризької Богоматері 2 дні тому. Понад 170 людей загинули від початку боїв між урядовими військами Лівії та армією генерала Хафтара. Майже 8 сотень зазнали поранень. Такі цифри наводить Усесвітня організація охорони здоров'я. До лікарень Триполі місія вже відрядила додатковий медперсонал, зокрема хірургів. Вони допомагатимуть місцевим колегам оперувати поранених. Нагадаю, зараз у Лівії зберігається двовладдя. На заході країни, у столиці Триполі, розташований уряд національної єдності, сформований за підтримки ООН. Натомість на сході, у місті Тобрук, засідає парламент. Влада у цій частині країни спирається на лівійську національну армію, очолюваному Хафтаром. 4 квітня його військо почало наступ на Триполі. На міжнародні заклики припинити бойові дії генерал не реагує.
перші вантажівки з гуманітарною допомогою Червоного Хреста прибули до Венесуели. Медикаменти призначені для лікарень, пацієнти яких страждають від нестачі препаратів і від перебоїв з електропостачанням. Домовленостей із президентом Ніколасом Мадуро про надання гуманітарної допомоги вдалося досягти минулого тижня. Раніше він заперечував, що Венесуела потерпає від кризи і відмовлявся від поставок з-за кордону. Через таку позицію лідер опозиції Гуайдо звинуватив чинного главу держави в геноциді венесуельського народу. Мадуро всі звинувачення відкидає. Американські дослідники вчать робота годувати людей. Нова технологія може полегшити життя тих, хто не здатен робити цього сам. Які успіхи, дізнаємося від Ірини Іванової. Готуйтеся, почали, чудово, подаю їжу. Цими словами робот дає зрозуміти, що зараз почнеться годування. Кілька рухів і шматочок дині опиняється в роті дослідника. Удосконалена технологія для механічної руки – остання розробка університету Вашингтону, розташованого в Сіетлі. Вона може значно спростити життя людям, які не можуть харчуватися самостійно. У США таких дорослих – 1 мільйон. Навчити машину піднімати шматочки різної форми – надзвичайно складне завдання. Ми намагаємося з'ясувати, в який спосіб ліпше брати їжу з тарілки. Так самим пацієнтам буде легше її кусати. Роботизована рука має зажим, який може тримати виделку. Вона оснащена сенсором, щоб не поранити людину. Також у механічну помічницю вмонтована камера. Вона розрізняє предмети на тарілці, бачить очі, ніс і, найважливіше, рот користувача, а також слухає його голосові команди. Рука пристосовує свої рухи, щойно людина відвертає обличчя. Дуже важливо, що цією технологією ми зможемо обладнати звичайну роботизовану руку. Звичайний візок, яким люди з інвалідністю користуються щодня вдома, з якими їм зручно. Ці речі стануть значно функціональнішими завдяки штучному інтелекту. Розробка, попри всі успіхи, досі на початковій стадії. Іноді роботизована рука помиляється і під час демонстрації не завжди влучає виделкою у шматочок фрукта. На її удосконалення можуть піти роки. А поки дослідники працюють над поліпшенням системи, голодними точно не залишаться. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Кишенькові гроші від держави. У Польщі з 1 липня всі діти та молодь до 18 років матимуть право отримувати 500 злотих, а це понад 100 євро щомісяця. Про це повідомляє Польське радіо. Досі таку допомогу призначали тільки на другу і кожну наступну дитину в родині. Цей крок, на думку уряду, поліпшить загальну демографічну і економічну ситуацію в Україні. Зграя із сотні кованих птахів, така незвична підвісна інсталяція, прикрасить одну з центральних вулиць Івано-Франківська. Виготовили її торік під час щорічного свята ковалів. Над композицією працювали майстри з усього світу. Ідея місцевого коваля-художника Василя Гудими. Щоби втілити її, знадобилося більше року. Нарешті майстри взялися монтувати конструкцію. На натягнутих тросах розміщують пернатих. Автор каже, не намагався зобразити конкретного птаха. Це алегоричний образ, і кожен може інтерпретувати його по-своєму. Я би дуже хотів, щоб глядач, кожен окремий глядач, знайшов свою ідею в цій скульптурі чи в цій інсталяції. Інколи просто варто зупинитись, подивитись вверх. Може, там теж щось цікаве. Ці пташки виконані з нержавіючої сталі. Воно має давати рефлекси, відбитки світла. Я думаю, що буде сучасна, цікава інсталяція на рівні сучасного світового мистецтва. Вечірній випуск вже готується до ефіру. О 17:40 перший інформаційний підсумок дня. На все добре, побачимося завтра.